Цей квітневий тиждень в Ужгороді запам'ятається не лише розквітлими сакурами, а й гостюванням Григорія Янченка, волонтера з Херсона. Робить ще ту конкуренцію рожевим деревам, адже світлин із паном Григорієм у соцмережах дедалі більше є. Як і охочих зупинитись та поспілкуватись із ним. А розказати є про що. Волонтерить Григорій Янченко з 2014-го. Буквально 29 березня було рівно 10 років, як я волонтер. Ну, якщо взяти кількості поїздок, то більше 200 поїздок у мене за ці 10 років. На зараз я збираю на дрони, на старлінки, зимовий період генератори. От зараз маленькі інвекторні такі от теж зарядні станції. Тепловізори, але ви розумієте, в першу чергу ставиш те, що потрібно для бійців, і в основному це йдуть дрони. Кожний дрон коштує десь в розмірах 18-20. Пан Григорій сам у минулому військовий, через що свого часу й отримав поранення. Донатити мотивувала дружина. Я просто не розумів, як я зможу допомогти нашим бійцям, маючи такий стан. Ну, мені дружина підштовхнула на цей, як кажуть, крок. Тоді ще було не повномасштабно, вона просто не дожила до повномасштабної війни. Вона мені сказала, ну ти просто катаєшся по місту без ніякої цілі, але ти можеш поставити відро і написати, що це для допомога для ЗСУ. Загалом за 10 років волонтерства, каже пан Григорій, зібрав зо 8 мільйонів гривень, які рятували та рятують життя українських військових. Ставлю мету собі, що от мені зібрати на цю поїздку 250-300 тисяч. От на ці 300 тисяч я повинен зібрати. Тобто я їжу по містам, збираю, ага, я зібрав 300 тисяч, це вже я зрозумів, що мені на поїздку вистачає. Тобто, ви розумієте, один дрон 19 тисяч, а якщо 10 везеш, ще 190 тисяч. На інші гроші я вже купляю там розходники, тепловізор, там, але в першу чергу це дрони. Згадує про свою першу поїздку в якості волонтера. Це був березень місяць, от, і він особливо там із моря вітер холодний дув, воно було прохолодно дуже. Ну, ми повезли теплі речі, так що на свій погляд, потрібно було теплі речі, дітей взяли з концертною програмою і смаколики. Ми на той час, коли ще не було повномасштабної війни, і до 19-го року ми возили дві поїздки в місяць. Щотижня пан Григорій їздить до якогось міста України, де щодня йде на роботу. Так він називає свою волонтерську місію зі збору коштів для потреб українських військових. З Ужгородом пан Григорій почав знайомитись мовою футболу, уважно стеживши за поєдинком «Минаю з Олександрією» в українській прем'єр-лізі. Тобто це в неділю було. Мені сказали, що на площі театральній майже нікого не буде, тому що свято. Ну, я вирішив віддати цей день, як кажуть, для своїх потреб. Але ж все рівно ми поїхали на театральну площу, я хоч подивився, де я буду працювати, пофотографувати сакури, магнолії, це ексклюзив для всієї України, а тим більше для півдня. Таких речей, як, наприклад, тут, там нас немає. У нас є сама велика пустеля в Європі, Олешківські піски, Асканія Нова. За 5 місяців такого, як жартує турне, пан Григорій побував у понад 10 містах України. Каже, мусить подорожувати і змінювати локації. Нині це ефективний інструмент для збору донатів. Потреби військових зростають і зростають. Чому? Зараз пішла війна, раніше було там танки,
артилерія і так далі, і автомати, і все. Зараз пішли, як кажуть, війна дронів. І я вирішив мандрувати по всій Україні, тобто в кожному місті, де залишатись на неділю. Цього достатньо для того, щоб люди не звикали, але і донатили. От першу неділю, там другу неділю ще люди донатять, десь хтось допомагає добре. А потім вже звикаються, з тобою бачать, ага, ти вже тут неділю-дві стоїш, вже звикають. А ми вчора давали. В Ужгороді гостя вразила чистота міста. Приїжджаєш в різні міста, не завжди вони охайні, не завжди вони чисті. А тут я от помітив, що, можливо, кожна хазяйка, кожний хазяїн цього двора, цього помешкання виходять, квіти опадають, вони підмітають, прибирають. Місто завдяки самим мешканцям міста приводиться до ладу. Григорій Янченко збирає донати, а ще, зізнався, готує допис про контрасти Ужгорода та Херсона. Це дуже боляче говорить. Ужгород живе повноцінним життям, як кажуть, не зважаючи на те, що на даний момент іде війна. Але Херсон він повністю зруйнований. Ну, не повністю, але багато... Дуже багато зруйнованих. І коли дивишся на оцю красоту в Ужгороді, коли бачиш людей, хочеться їх кожного попередити, кожному сказати, що люди добрі, донатьте. Чому? Тому що завдяки тим хлопцям, які там на сході воюють, ви тут живете спокійним, мирним життям. Пан Григорій не лише збирає допомогу бійцям, а й сам їздить разом з іншими волонтерами на передову. Кожний раз, проїхавши три міста, я повертаюся в Запоріжжя, там, де у мене приходять всі речі, які я замовляю, приходять туди, я їх збираю в машину і відвожу на схід. Каже, військові дуже тішаться дитячим малюнкам. Коли привозиш малюнки дитячі, вони їх тримають у себе, в кишені, на серці. Ви розумієте, що ці малюнки надають нашим бійцям натхнення на те, що за що вони борються. Їм нагадує те, що діти, кожного із бійців є свої діти, є дружини, є матері, є батьки, яких вони захищають. Пану Григорію на заваді не стає ні мінлива ужгородська погода, ні будь-які, здавалося б, поставлені життям обмеження. Він підтримує тих, хто нині захищає кордони України. І коштами, і власним прикладом. Волонтер показує, що жодні обставини не можуть бути сильнішими за бажання жити, а також наближати нашу перемогу. Кого, який отримав поранення, як мама невістки, яка отримала минулого року поранення. Я просто вам дякую за вашу мужність, за вашу силу і за те, що ви надихаєте наших поранених жити і щось робити. Будьте здорові, дякую. Хай вас Бог береже.